Чи відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації в березні 2020 року на території територіальної системи цивільного захисту області перебуває в режимі надзвичайної ситуації у зв'язку з поширенням на території області гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом SARS-CoV-2. З метою запобігання виникнення надзвичайної ситуації та небезпечних подій, оперативного реагування на їх виникнення, навчання керівного складу та населення діям надзвичайної ситуації, розпорядження голови облдержадміністрації у січні 2020 року було затверджено план основних заходів цивільного захисту на 2020 рік, а також розроблені відповідні плани на місцевому рівні. Координація діяльності територіальної системи та її ланок у сфері цивільного захисту здійснюється регіональними та місцевими комісіями з питань техногенно-економічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Зазначу, що в минулому році регіональної комісії з питань ТБНС області проведено 38 засідань. Таких засідань у 2019 році було лише 16.